1 липня відбулося засідання постійної комісії Смілянської міської ради з питань місцевого самоврядування, депутатської діяльності, законності, запобігання корупції, надзвичайних ситуацій. Цього дня члени комісії заслухали звіт про виконання плану роботи міськради на перше півріччя поточного року, внесли зміни у міську програму забезпечення пожежної та техногенної безпеки на найближчі 4 роки, а також розширили перелік адміністративних послуг, що надаються через ЦНАП. Включаємо цей перелік ще послуги. Надання інформації про пошкоджене майно, до нас звертаються багато переселенців, які дійсно реєструємо дії, реєструємо інформацію про їхнє пошкоджене майно в окупованих територіях і там, де ведуться бойові дії. Також у нас ми надаємо ще з квітня місяця послугу, тільки зараз включені її, бо раніше ж не було сесії, щоб включити це за тимчасове розміщення внутрішньо переміщених осіб, компенсація нашим громадянам, які прихистили в себе внутрішньо переміщених осіб. І ще там зміни прийшли у законі про реєстрацію місця проживання. Якщо раніше ми видавали довідочки, то зараз йде тільки витяги з єдиного державного демографічного реєстру. Зараз штампи в паспортах не ставляться. Взагалі тільки видається витяг, який є підтверджуючим документом про те, що людина зареєстрована за даним місцем проживання. І перелік збільшився ще у нас на майже 50 послуг. Ну, це ті послуги, які є у розпорядженні Кабінету міністрів і які повинні бути включені в наш перелік, але я їх відмітила. Ну, там такі послуги, які зараз у нас, в принципі, не надаються, але в разі, коли будуть надані нам уся інформація і алгоритм надання цих послуг, то ми ці послуги будемо надавати, там послуги по телебаченню, по радіомовленню, ну такі послуги, які, я думаю, там нас навіть рекомендували посвідчення моряка і всякі такі різні, ну я їх не включала, тому що я розумію, що у нас такі послуги надаватись не можуть, а ті, які, можливо, будуть надаватись, то я їх ще включила, і якщо в нас були 382 послуги, то зараз їх 438 переліку. Найбільш обговорюваним на засіданні комісії став проєкт рішення, підготовлений за поданням міського голови Сергія Ананка щодо перейменування провулку Перемоги на честь міського голови Сміли 2015-2020 років Олексія Цепка, котрий загинув у боях за Бучу. Адже саме на провулку Перемоги, що в мікрорайоні Загребля, і жив свого часу колишній очільник міста. Було дотримано двохмісячний строк проведення обговорень, зауважень, заперечень від громадян не надходило. Проте вже безпосередньо під час роботи комісії секретар міськради Юрій Студенц запропонував змінити і територіальний статус провулку на вулицю. Провулок – це між двома вулицями, попередньо це називається провулок. Ну, а чи можливо таке питання, якщо вона, дивіться, якийсь компроміс зробити, щоб була не провулок Цепка, а вулиця Цепка? То я ж кажу, що таке провулок. Це перемичка між двома вулицями. Якщо він далі не йде, то це провулок. Глобально, чиї це інтереси затрапили? Ну, просто назва. Та нічий. Я просто думаю, що провулок – це, якщо є одноіменна назва вулиці, робимо провулок, а тут, ну, просто провулок буде, за що. Тож до питання перейменування члени комісії підійшли зважено, вирішили його до депутатських слухань ще доопрацювати і таки винести на розгляд сесії 27 липня.